У нас продовжуються спроби росіян штурмувати і атакувати на фронті безпосередньо. І продовжується просування ворожих військ, зокрема на Покровському напрямку біля Авдіївки, на захід від біля Авдіївки. За останню добу ми читаємо у звіті нашого Генштабу про те, що бої точаться в районі населеного пункту Очеретине і прилеглих населених пунктів. Ми зараз спробуємо і карту вивести, аби показати поточну ситуацію, орієнтуючись на мапу, зокрема Deep State, про те, що у нас відбувається безпосередньо якраз на Донеччині, біля Очеретиного. Ми бачимо, що цей локальний прорив, підкреслюємо, локальний оперативний прорив на ділянці фронту в районі Очеретиного суттєво ускладнив завдання нашої оборони у цьому районі, оскільки під загрозою російських наступальних дій опинилися і прилеглі райони, і просування у бік Курахового, у бік Покровського, чого росіяни прагнуть досягнути, зараз стоїть на порядку денному. Росіяни, як бачимо, просунулися ще далі від Очеретиного на північний захід, полями у бік Новоолександрівки, ну і продовжують свій натиск тут у різних напрямках, зокрема район Новокалинового і Кераміка, це поле бою, зараз дуже активне поле нашої оборони, і така кишеня, яка організувалася, утворилася між Очеретиним, Кераміком, Новокалиновим, це фактично вже сіра зона, де росіяни мають перевагу. Отже, далі на північ від Авдіївки, від Красногорівки продовжується поступовий рух ворога. Нехай це не якесь стрімке просування, однак ми бачимо, що щодня ця от зона присутності росіян тут розширюється. І це не єдиний напрямок і ділянка фронту, де росіяни намагаються атакувати, просуватися вперед. Бачимо, що вони активізувалися і на Куп'янсько-Сватівському відрізку фронту в районі Кислівки. Ну і Часів Яр так само залишається зараз місцем дуже активних бойових зіткнень. Росіяни бомбардують Часів Яр постійно і намагаються максимально близько підійти до цього міста, аби навіть увійти на його околиці. Проте, які процеси ми зараз спостерігаємо на фронті, і коли вдасться досягнути переламу ситуації, от якраз спираючись на надходження західного озброєння, на переформатування нашої оборони. Далі про це говоримо у нашому ефірі із гостем нашого ефіру Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава, вітаю. Ми бачимо, що поки надходить західне озброєння, поки лунають нові заяви, анонси, обіцянки про те, що Україна отримає найближчим часом, росіяни намагаються цим скористатися і максимально, так, і просунутися на тих напрямках, які для них оперативно важливі і цікаві. Отже, стосовно якраз просування ворога біля Очеретиного, чи ми маємо розуміння того, коли і як вдасться там ситуацію стабілізувати, адже такі заходи здійснюються, однак ситуація за останні тижні там суттєво погіршилась. Так, в принципі, на сьогодні можна констатувати те, що в районі Очеретину після саме прориву російських окупаційних військ в цей населений пункт і фактично взяття його під контроль, можна говорити про те, що вони мають можливість не тільки просуватися вздовж дороги 0511, що становить загрозу для Покровська, а й контролювати свої фланги, північний та південний. Безпосередньо це стосується захоплення населених пунктів Новобахмутівка та Соловйове, які стали фактичним таким собі буфером безпеки для Очеретину з південного флангу. Вони змогли витіснити наші підрозділи з Бердичі та Семенівки, які також були досить загрозливими локаціями для їх прориву на Очеретину. А зараз ми бачимо вже безпосередньо просування російських окупаційних військ Новокаліново та Керамік. І все це відбувається дуже швидко. В першу чергу хочу зауважити на тому, що Очеретино само по собі представляло достатньо непогану укріп-локацію, і декілька місяців воно могло б стримувати навалу росіян і тримати оборону. Тобто це не просто, скажімо так, якась локація, яку можна було б так легко взяти.
Але відбулося те, що ми бачили. І саме через це відбувається досить неприємний на північно-західному напрямку від Авдіївки обвал фронту. Спочатку це можна було назвати тактичними успіхами російських окупантів. Зараз вони переходять на рівень оперативно-тактичних успіхів і, на жаль, стабілізувати їх просування сили оборони поки що не можуть. Маємо надію, що є у Генерального штабу відповідний план, але знову ж таки треба зауважити, що це найбільший негативний момент з початку 2024 року, навіть більше, ніж втрата Авдіївки. Тому що Авдіївку було втрачено по результатам виснажливих боїв, які виснажували саме в першу чергу наступаючу сторону російських окупаційних військ. Це виснаження було максимально ефективним, навіть не дивлячись на те, що ми мали гострий дефіцит по боєприпасам, нестачу підтримки від партнерів і домінування росіян в повітрі. Тому втрату Авдіївки не можна навіть порівнювати з втратою Очеретино, яке просто було віддано окупантам. Так, після того, як вони зайшли і закріпилися, його намагалися утримати, але знову ж таки повторююсь, утримання оборони Очеретино повинна була розтягнутися на декілька місяців. Але все сталося за декілька днів.